Наносупутники – це сучасний формат космічних апаратів, які в дуже маленькому розмірі, стандартизованому, вміщують дуже багато корисної апаратури. І враховуючи, що запуск космічного апарату коштує дуже дорого і вимірюється в кількості доларів за кілограм, то чим меншим і легшим буде апарат, тим буде дешевшим виведення його в космос. Що можуть робити ці космічні апарати? Наприклад, це можуть бути супутники зв'язку. Можуть бути супутники, які спостерігають над Землею в різних діапазонах. Ось той апарат, який на завершальній стадії, він в оптичному діапазоні може спостерігати над поверхнею Землі. Ці знімки можуть бути корисними, наприклад, аграріям, які мають планувати свої дії по посівах. Також може виконувати функцію, наприклад, спостереження за пожежами, які час від часу виникають на великих масивах. Наносупутники – це міжнародний формат, який складається з певних юнітів, кубіків, які мають розміри 100 на 100 на 100 міліметрів. Ось це приклад одноюнітного космічного наносупутника. І це повна копія нашого першого наносупутника «Політан-1», який успішно був запущений в 2014 році і до сих пір працює космосі. Міжнародний формат передбачає, що як з кубіків цих юнітів можуть формуватися і більші апарати – двох-юнітні, трьох-юнітні, чотири-юнітні. І зараз у нас в завершальній стадії 12-юнітний апарат, який складається, по суті, з 12 ось таких кубіків, має розміри 200 на 200 на 300 міліметрів. І основним призначенням вже нового космічного апарата є дистанційне зондування Землі. Він може з космосу спостерігати над Землею і передавати зображення на Землю. Це практично повністю наша розробка. Звичайно, там є імпортні комплектуючі у вигляді мікросхем, відповідних матриць, але всі системи, всі вузли, всі блоки – це є розробка КПІ, і навіть матеріали, які застосовувалися у виготовленні наносупутника – це розробка наших наукових шкіл. Коли супутник перебуває на орбіті, він перебуває в дуже несприйнятних умовах. Там, з одного боку, глибокий космос і вакуум і мінус 170 градусів приблизно, а з іншого боку, може світити сонце і розжарювати його там до 200 градусів. Тобто перепад температур декілька сотень градусів може відбуватися в такій маленькій конструкції. В наших апаратах використовується унікальна також розробка КПІ – теплові труби, які, по суті, передають надлишок теплової енергії там, де її багато, на ту частину, де її не вистачає. Високі технології – це технології, які створюють продукт з дуже високою доданою вартістю. Вихід з такими продуктами на ринок потенційно дає нам можливість отримати більше, ніж ми вкладаємо ось в такі розробки. Для України розвиток високих технологій, там, таких як авіація, космос, має бути першочерговим пріоритетом. Там ми можемо бути успішними, ми можемо бути на світовому рівні з провідними країнами світу.